Цими вихідними у Києві навчали, як воно бути лікарняними клоунами. Це люди, які одягають червоний ніс і навідуються до хворих дітей, щоб допомогти їм відволіктись від тяжких процедур, підняти настрій і додати снаги для боротьби з недугою. Як усе відбувалося? Бачила Магда Кривов'яз. Дарувати усмішки та повертати дитинство дітлахам, які перебувають у лікарні. Ось основне завдання лікарняних клоунів. Коли вони заходять до відділення чи то до палати, все довкола перетворюється на декорацію для виступу. Я цвіточок? А де мій горщик? Щоб бути лікарняним клоуном, недостатньо лише надягнути носика. Цього незвичного ремесла ще потрібно навчитися. І не лише вивчити теорію, а й пройти практику. Іван в повсякденному житті маркетолог, але зараз опановує нову професію. Клоунство представлялось кимось таким типу веселим заняттям. А тут багато об'яснили таких речей, що потрібно бути відповідальними. І страшно в тому плані, щоб не навредити, тому що ти чуєш себе, як ти можеш поіграти, але ти не можеш прочувствувати дитину, не знаєш, наскільки він готов к этому всьому. Навчатися прийшла і Ольга, адже вважає, що це можливість допомогти дітлахам. Діти виходять за рамки цього лікарняного будення, тобто білі халати, зелені стіни. Вони бачать яскраво, радісне, вони знаходять друзів, це теж дуже важливо. Не нашкодити та бути щирим – ось основні правила лікарняних клоунів. А ще відчувати та любити дітей, навчає учнів Артем разом із своїм колегою. Він у професії вже майже 7 років. Пацієнти від лікарні – це воїни, які відвоюють своєю хворобою. А лікарі, медперсонал – це штаб, який планує ці бойові дії. А волонтери, батьки – це ті, хто підносять снаряди, які лікуються. Хто ж такі лікарняні клоуни в лікарні? Це ті люди, які займаються підняттям бойового духу. У нас 3 дні навчання. Це той базовий курс, 2 дні теорії, де нас погружали в цю атмосферу, ми проговорювали кодекс больничного клоуна. Это очень важно, это набор правил, которых нужно придерживаться. Были очень крутые практические задания на развитие фантазии, на артистичность, психологическая подготовка. Цього разу опанувати професію лікарняного клоуна вирішили 17 людей. Організатори обіцяють проводити такі курси регулярно і запевняють, лікарняним клоуном може стати кожен. Головне – щире бажання. Магда Краєв'яз, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.